Гіростарати, наруш моїх кіл, фраза, яку Архімед за переказом сказав римському нападнику, коли римське військо взяло Сіракузи і, за легендою, вояки вдерлися до нього в садибу тоді, коли він був схилений над своїми геометричними кресленнями. Але є інша версія, бо коло для давніх греків було не тільки геометричною фігурою, а й формою запису думки по колу і символом, відповідно, цілості і непорушності внутрішнього духовного, інтелектуального життя взагалі. Тому в сьогоднішній вже новогрецькій мові ця архімедова фраза звучить в устах прибиральниць, портових вантажників і кого завгодно. Це нормальна сленгова фраза, яка означає «не мороч мені голову, не роби мені дірку в голові». «Мему тоски кльо старате, не руш моїх кіл». Ну, от, власне, новий закон Архімеда. Не руш моїх кіл. Моє коло тобі не належить. Ген-ген, пароплавчик із морем, з шива небосхил, потроху штурмить, безлюднює пляж. Починається нежить. Збирай рушники й парасолі, не руш моїх кіл. Вони самоправні, як в камінь вціловані морем, але й знекомі піском попіде вітром крихті, як завтра наш світ упаде, мов Содом і Гоморра, то власне тому, що надміру винищував кіл. А я свої довго плекала, ховала, розпила. Аж врешті крізь за них проступило, мов фосфор різким, що ні, не бувається ближче, ніж тіло до тіла у нашому світі. Ніколи, ні в чому, ні з ким. Чим же тут тіло, дзеркало, хто ця кобіта? А ти їй смієшся, мов зараз готовий на скін, і все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушач кіл. Про це всі дерева і птахи лопочучим листям, і риби у морі, і звірі у полі. Про це ж не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого в життю не знайдеш. Ознав таки мудрий, що каже, що так загаратав напасник у очі на 20 потомних віків. І мовлю по-еллінськи: «Мемо тоскікльо старате» мужчинам, імперіям, часу, не руш моїх кіл.